На попередньому засіданні міського штабу з підготовки міста до опалювального сезону було чимало критики від керівництва міського департаменту житлової політики. Криворіж тепломережа не вкладалась у графік робіт щодо встановлення будинкових вузлів обліку тепла. На сьогодні комунальне теплове підприємство наздоганяє терміни цього графіка. Звітують, випробували третину квартальних магістральних мереж, відремонтували 30 котелень, замінили половину та ізолювали майже 80% трубопроводу від плану на поточний рік. Від Криворізької теплоцентралі інформації в міському департаменті немає. То за комунальне підприємство Криворізькій тепломережі ми менш турбуємось, ніж за державне підприємство, яке, як ви бачите, не приходить до міського штабу і не надає інформацію щодо підготовки до опалювального сезону. Містом ще раз направлена пропозиція до Кабінету міністрів з варіантом постанови щодо передачі в комунальну власність майна державного підприємства. На даний час воно акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль». Будемо чекати відповіді. Підготовка управителями житлового фонду до зими також не бездоганна. На засіданні констатували, вони затримують ревізії запірної арматури, центрального опалення будинків та гідравлічні випробування. Одна з причин – відмова окремих мешканців сприяти таким ревізіям. Чимало роботи в управителів із ремонту покрівель, міжпанельних швів, підготовки під'їздів, підвалів, заміни інших систем. Кажуть, намагатимуться виконати заплановане, якщо населення повертатиме борги та своєчасно оплачуватиме послуги. Не може підприємство надавати якісну послугу у випадку, якщо мільйонні борги, які не дають не можливості закупити ті ж матеріали, закупити той же інструмент. Іноді навіть заплатити ту ж зарплатню своїм людям, які працюють. І все ж, попри труднощі, завдання міста – увійти у холодний сезон підготовленим. Відповідальності у цій роботі з підприємств не знімуть, наголосили в міському департаменті житлової політики. Тетяна Васильєва, Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.